Ранок 8 січня. Літак авіакомпанії МАУ, що здійснює рейс Тегеран-Київ, вилітає з іранського аеропорту. І вже через кілька хвилин після вильоту падає. Очевидці зафіксували на відео, як повітряне судно у небі раптово загоряється, змінює курс, стрімко летить вниз і згодом вибухає за горизонтом. Пізніше уряд Ірану визнав, літак був збитий ракетою. На борту знаходились 167 пасажирів та 9 членів екіпажу. Усі загинули. Серед тих, для кого цей рейс став останнім, бортпровідниця Марія Микитюк, уродженка села Старі Кривотули Івано-Франківської області. 20 січня з дівчиною попрощалися її родичі, друзі, знайомі та просто небайдужі франківці. Ніхто не стримував сліз, адже усі запам'ятали Марію життєрадісною та привітною. Просто ми, як люди, співчуваємо дуже нашому горю. Дійсно, це передати це словами неможливо. Співчуття мамі, всім рідним. Ну як, чому так перенесли? Бо то людина, і так збили літак. Чому я так перенесся? Розумною та активною запам'ятають Марію Микитюк в українській гімназії номер 1, де навчалася дівчина. Директор навчального закладу каже, до останнього ні він, ні вчителі гімназії не могли повірити, що Марія загинула у тій авіакатастрофі. Наші такі гімназійні щаблі розвитку вона долала з таким, знаєте, ціленаправленим бажанням, ну, подолати якісь такі перешкоди. Я думаю, що у неї це виходило. Та дізналася, як і всі з інтернету, знаєте. І коли перший побачив фотографію, і перший думаю, може не вона, знаєте. Але бачу, що Марійка. Після прощання Марію Микитюк поховають на кладовищі у її рідному селі Старі Кривотули. Андрій Соломка, Олег Рудак, телерадіокомпанія «Раї».